Так. Ще мені пишуть про, розумієте, які ви сни бачили, щоб я вам сни розказував. Ну, я вас прошу. Сонце не до мене. Мені приснився Ісусик, мені приснилася Богородичка. Вона мені казала то, вона мені казала сього. Ну, от слухайте, що вона казала, робіть то, що вона казала. Не треба мені тут. Дуже багато люблять мені дзвонити, розказувати, які вам сни снилися. А мені тато приснився, небожчик, а мені це, а мені те. І я, знаєте, починаю себе почувати таким сновіщувателем, чи як воно називає, той, що пояснює сни. Це вам приснилося, і вам робити висновки. Як зробите, так і буде. Угадаєте, буде вам 5. Не вгадаєте, буде вам кара. Не треба тут залучати якогось іншого. Це вам сниться. І відповідно вам і треба поступати. Щиро дякую всім за запитання. Дякую за такі щирі, відверті, що не встидається задавати такі запитання. Молодці.